У Вінниці стартувала кампанія профілактичних медичних оглядів школярів. Тож перед початком нового навчального року кожен учень повинен прийти до школи з довідкою форми 086, яка містить інформацію про загальний стан здоров'я дитини та рекомендації щодо занять фізкультурою. Таку довідку оформлює сімейний лікар або дільничний педіатр. Сімейний лікар, оглянувши дитину і виявивши ту чи іншу патологію, або знаючи, що дитина стоїть на диспансерному обліку з приводу кардіологічної патології чи нефрологічної, він направляє на додатковий огляд до кардіолога. У школярів перевіряють рівень слуху та зору, правильність постави, а щоб оцінити роботу серця, обов'язково проводять пробу Руф'є. Це простий тест, коли за 30 секунд дитина має присісти 45 разів. Її запровадили у 2009-му. Причиною стали декілька летальних випадків серед школярів на уроках фізкультури під час виконання нормативів. Було неважко, нас на фізкультурі, правда, сильніше нагружають. Лікарі визначають три показники серцевих скорочень – 15 секунд у спокої, 30 секунд під час присідання і знову у спокої. Після цього 15 секунд хвилини рахується пульс і останні 15 секунд цієї ж хвилини рахується пульс. Потім, згідно спеціальної формули, визначається індекс відповідно Руф'є. І в залежності від того, який ми отримуємо результат, дитина може бути віднесена до основної групи заняття по уроках фізкультури в школі, до підготовчої або спеціальної. Щорічні обов'язкові медичні профогляди школярів запровадили з метою запобігання масовим колективним захворюванням. Наразі медики радять батькам поквапитися із обстеженням своїх дітей і на огляд приходити разом із ними. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».